Студія велоралі «Тур Дериба» стартувала в Одесі. У ньому взяли участь 5 національних збірних. Перші 10 учасників отримають бали до рейтингу, що може додати українцям шанси потрапити на майбутні Олімпійські ігри. Про настрої перед відповідальним треком розповість Олександр Тарасенко. Михайло – учасник змагань. Він зі своєю командою 6 спортсменів приїхав із Миколаєва. Перше. Серед компаньйонів він наймолодший. Зате амбіції має неабиякі. Подивимося по гонці, як піде. Може, дай Бог, щоб все було добре, ніяких поломок не було. Плани – заїхати в двадцятку, а лучше виграти. Хлопець додає, до цих перегонів майже не готувався. Ми зараз готуємося до основного чемпіонату на треку, на шосе. От там специфічно, там станок зранку, правильне питання, там якийсь комплекс вітамінів дополнительний. Тренувальні, само собою, от гонка ця буде як підводяща до основного чемпіонату. Учасники мають подолати 145 кілометрів траси і фінішувати у Тирасполі. Цьогоріч до змагань також долучилися білоруси, казахи, словаки та турки. Для українців ця траса може стати вирішальною. Главная задача в этих гонках – набрать как можно больше количества рейтинговых очков. Дело в том, что это год предолимпийский, 2019. Это последняя возможность для нашей Украины расширить свое представительство на Олимпиаде в Токио в 2020. А вже завтра пройдуть ще одні одноденні перегони – Одеса Гран-прі. Спортсмени стартуватимуть від Дерибасівської о 9 ранку. Олександр Тарасенко та Євген Руденко, 7 канал.